Урегулювати відносини між владою та власниками авто з іноземною реєстрацією вимагають під Верховною Радою. Уздовж узбіч урядового кварталу мітингувальники припаркували свої машини. Хочуть, щоб профільний комітет узяв на розгляд їхній законопроект. Документ передбачає, що сума розмитнення буде менша і що на ввезених з-за кордону автівках можна буде їздити легально. Зараз на розгляді в Раді понад 20 схожих законопроєктів, проте організатори акції вважають, тільки їхній враховує абсолютно всі інтереси. Акцію обіцяють не припиняти, доки не дістануть відповіді. Хотим, щоб були автомобілі доступні, тому що лично я, допустим, мені 29 лет, я не розумію, яким образом можна чесним трудом заробити 15-20 тисяч доларів молодому чоловіку, щоб купити достойну машину. Я їздив на автомобілі Lanos, який тут у нас в Україні 3,5 тисячі доларів. И за эти деньги можно купить реально Chrysler за 3,5 тысячи долларов, который будет и по комфорту, и по безопасности, и по выбросам CO2 в воздух гораздо лучше и приятнее.